ці три цуценята породи бельгійська вівчарка Малінуа – перші собаки-терапевти, які після трьохмісячного спеціального навчання у кінологічному центрі Нацполіції краю допомагатимуть ветеранам війни долати психологічні травми. Будемо до трьох місяців їх навчати, і потім вони будуть передаватися вже у руки тим ветеранам, які вже отримали на нього дозвіл. Всі ці навчання, вони є безкоштовними. Наші спеціалісти дуже досвідчені, приймали участь неодноразово в бойових діях, знають, як себе поводити, які саме потребують ветерани моменти ці саме, знаєте, розказати, як доглядати за ним, як з ним спілкуватися. Ветеран, коли отримає даного товариша вже по життю, саме такого вірного друга, він зможе прийти до нас в кінологічний центр, йому також наші поліцейські надуть допомогу. Метод каністерапії унікальний для України. Досвід навчати собак і безкоштовно передавати ветеранам ефективно застосовують у США. Адже чотирилапі стають справжніми друзями і спілкування з ними пришвидшує психоемоційну реабілітацію. А зараз ініціативу підхопило Закарпаття. Цуценят придбали благодійники фонду «Ярема Фундейшн». Це важливо. Зараз ми бачимо, що собаки не тільки захищають, воюють, а вони ще й лікують. Тому я маю надію, що ці чотирихлапи, такі терапевти, зможуть насправді допомогти кожному, хто буде мати бажання отримати цю собаку і допоможе і відкриття почуттів, певного емоційного стану, і допоможуть певні такі реабілітації соціальні, що зараз нас всіх чекає. Ми дуже раді, що маємо цю можливість. І надіюся, що ми не зупиняємося, тому що насправді ще багато порід. Пілотний проєкт реалізують на теренах Закарпаття спільно Нацполіція краю, благодійний фонд «Ярема Фундейшн» та обласна військова адміністрація. Вперше в Україні це вони будуть передаватися саме нашим ветеранам. Тобто це не та практика, де будуть ветерани мати певний контакт з спеціально навченою собакою при якихось там, наприклад, сеансах, і в цілому на цьому все буде закінчуватися. Насправді ветеран, який пройде певне тестування, зможе отримати цю собаку у власність. Фактично це буде його друг, який буде з ним йти по життю. Аби отримати чотирилапого друга, ветеранам треба зареєструватися і подати заявку онлайн на порталі «Допомога Закарпаття». А фахівці визначать, кому саме і яка порода підходить.